Нащо нам взагалі спорт зараз у час війни. От нашему наше залі займаємося спортом, І коли мені було 18 років, я потрапив на кубок світу з усіма гігантами цього виду спорту. Ми змагалися боролися за олімпійську ліцензію. Якщо спорт поза політику, то я точно можу стверджувати, що політизує його найбільше, Томас Бах, очільник мок. Ми маємо не давати їм здобувати зараз ці здобутки, щоб використовувати нашу спортивну всю міжнародну арену для своїх фрік-шоу. Воно настільки очевидне, що мені доволі дивно, чому спортивні чиновники цього не бачать. От як ти думаєш, чому вони не хочуть помічати? Ати бубку як проблему для нас, для України загалом, це максимально просто нереальні іміджові втрати. Всіх вітаю, це українська правда, Євген Дорецький, і сьогодні в нас в гостях. У нас дуже цікавий гість сьогодні. У нас сьогодні в гостях скелетоніст відомий Владислав Яраськевич. Добрий день. Вітаю, дуже дякую за запрошення. Я коли от запитував, перед тим, як ми домовились про інтерв'ю, я запитував своїх колег, а що ви знаєте про Владислава Героськевича? І я отримав дві цікаві відповіді. І перша була, а, це той чувак, який перед головою вниз, цей безбашений. І от у мене, от якраз першого і друге, це от той самий плакат на Олімпіаді. Це от те, що зразу людям кидається в голову, тому що мало хто знає, що таке скелетон. І от перше питання у мене якраз буде про от що таке скелетон, і що змушує людину е так, як би бороти свої страхи для того, щоб їхати на швидкості за 100 кілометрів е на санках вперед головою. Е скелетон це зимовий вид спорту, е і він дуже екзотичний. І він екзотичний у всьому світі, не тільки в нас, треків по світу не так багато. Але нам пощасливилось в 2014 сезон 15 сезоні 14-15 спробувати свої сили. Нас запросили в Латвію. На той момент ми недалеко були на змаганнях у Литві зі стронгмен-спорту. Я займався стронгмен-спортом. Мій тато дуже відомий і сильний тренер в цьому виді спорту був раніше, до того як ми познайомилися зі скелетоном. І нам запросили, нас запросили. Ми приїхали в Латвію спробувати свої сили на естакаді. У мене абсолютно нічого не виходило, абсолютно нічого не подобалось, але е, ми спробували е, всією командою. Тоді ще, до речі, у нас в команді був Олексій Новіков, тато його тренував. Український стронгмен, теж дуже відомий, який виграв титул найсильнішої людини світу кілька років тому. Їм взагалі не сподобалось, мені також не сподобалось, але мені показали саме власне заїзд. Трек тоді ще не функціонував, і мене зацікавило це. Ми вирішили, що треба, треба дати шанс, треба спробувати. Можливо, щось вийде через кілька місяців. Ми приїхали у Латвію, спробували. Це були напевне найжахливіші вітра два тижні. Було мега холодно, мінус 15, сильний вітер. Там ніяких на той момент не було таких стартових будиночків. Тому що, коли ти починаєш е, тренуватися, коли ти починаєш свої заняття з ти починаєш з нижньої якоїсь ділянки траси. І на той момент там нічого не було облаштовано. Тобто ти там в одному комбінезоні, можливо, якась термобілизна, там, можливо, якась курточка, якщо повезе, і от ти чекаєш там, 40 хвилин свій заїзд. Але ми через це пройшли: тобто, я через це пройшов, командою, тато вчився як тренер, я вчився як спортсмен, відбивав собі всі руки, синці. там, ну. Літав, літав, але, але мені дуже подобалось, і, напевно, подобалося ще адреналіну, який дає, який дає цей, цей спорт. Проходження треку, воно дуже, напевно, я порівняв з гоночною якоюсь серією, Формула-1, напевно. Я люблю називати це зимова Формула-1. Траєкторія, робота над, скажімо так. Куди вийти, куди зайти, оці міліметражі, які ти маєш попадати. І це все мене дуже цікавило. Плюс, я з самого дитинства я вивчаю фізику-математику в школі і університет фізичний я теж фізику вивчав. І тут знання можуть застосовуватися у обладнання, власне, у скелетону, ковзани, у розуміння траєкторії, тому що ти краще розумієш траєкторію, ти розумієш якісь фізичні закони, і ти можеш бути швидше. E, і, власне, так, так почалося воно. І зараз ми тут вже два рази були на Олімпійських іграх. E, на минулому сезоні, да, вже які щойно закінчився, можна сказати, e, показали дуже успішні результати. В нас вже є спортсмени на юнацькому рівні, в нас вже є справді команда, e, і це було створено нами. E, хоч може це звучати може не, не дуже так скажемо. Сром'язливо, але так воно і є. Ми перші, хто почав скелетон в Україні, і зараз ми вже маємо команду, і вже зараз вже деякі люди навіть знають, що це таке. А як ти дізнався взагалі про скелетон? Тобто, ну хтось же ж вас привіз в Латвію? Так, так. Нас запросили латвійська команда. Це легендарні брати-дукурси і їх тато, власне, їх теж тренер, який виробник Санчат. Мартінс і Томас це таке, напевне, найсильніше дуо в історії скелетону. І одна з найсильніших історій взагалі зимових видів спорту. Мартін Здукурс шість разів вигравав чемпіонат світу, два рази був срібним призером Олімпійських ігор, виграв Купу заліків, Кубка світу. І просто гарна дуже людина, і вони на, наразі також нам допомагають дуже багато, дуже багато нас підтримують в будь-чому, діляться своїм. Досвідом, звичайно, ми не одна команда, і звичайно, це не так, як вже отримає Ярослав від нас поради. Але, але саме вони нас запросили, і саме їм ми завдячними тому, що у нас з'явився скелетон в Україні. А от е, як спорт, взагалі скелетон, е, як його можна, ну окрім як з гоночними трасами, як його можна е, порівняти з чимось ще. У нас є такі зимові види спорту, е, саме от, які відбуваються на цих треках, де ми катаємося: три види спорту: це бобслей. Скелетон і сани вид спорту. І насправді порівняти його з чимось одним і якось описати його більш доступно важко. Тому що це, напевно, от, якщо ви були в аквапарку, напевно, це от аквапарк, але ти їдеш не по воді, по льоду і ти керуєш. Тобто є можливість впасти, є можливість розбитися. І ти їдеш набагато швидше, їдеш на санчатах, в тебе немає, скажімо, як якщо ти їдеш на машині, то в тебе є якесь щеплення з дорогою, як правило. В скелетоні його майже немає. Тобто, це, це трубка металева по льоду. Ти маєш супер сильно і суперкласно відчувати своє тіло, відчувати баланс. І це все на часто. Тобто, ти їдеш зі старту, ще маєш і бігати. При тому, тому що в нас ще біг, стартовий розгін це дуже важлива частина. Тому Скажімо, там 30% результату це легка атлетика. Ми дуже багато працюємо, дуже багато бігаємо. У нас тренування дуже схожі на легкоатлетичні тренування, плюс там, з якоюсь особливістю кутів і всього скелетонних, скелетонним присмаком. Потім це фізика і все, що навколо такого інженерного мистецтва. Якщо брати там, наприклад, для прикладу команди за кордоні, є команда Британії, в них працюють спеціалісти, які працювали до того в формульній команді Макларен. Тобто є, є, от вже такий прямий коннекшн. Команди, деякі як Німеччина, вони для них виробляють санки лабораторії, які працюють державні, плюс BMW допомагає. Для Бобслея колись боби робили, і зараз, якщо не помиляюсь, Боїнг компанія. Тобто, ну, працює багато таких науково-дослідницьких організацій, інститутів, щоб зробити їх якомога швидше. І, власне, пілотування, така друга третина результату, це пілотування, вміння вибрати найоптимальнішу траєкторію, І вміння адаптуватися до погоди і пройти трек якомога швидше, якомога швидше. Частіше, скажімо, без без ударів, без якихось таких зайвих рухів. Ти якось згадував у якомусь інтерв'ю, що е, скелетон, насправді дуже інтелектуальний вид спорту, як е, багато хто, напевно, так цього не побачить просто. І що не можна просто керувати е, санчатами, умовно, як бачу, так і їду, тобто так. поворот. Тобто трасу дуже треба е, сильно вивчати. як ти розум свій от, тренуєш пам'ять для того? Це ж, напевно, кожну трасу ти ж вивчаєш. Так, це, дуже, це теж дуже такий аспект, він дуже цікавий в скелетоні, тому що трасами ми йдемо не по пам'яті. Я зв'язки вражів, але знову ж таки, аналогія до Формули 1 є, наприклад, зв'язки виражів, і ти не можеш прийти там третій віраж добре, якщо ти на першому помилився. І те ж саме в нас. Якщо ти прийшов погано на початку, там, ти, наприклад, там, основні три віражи, там, ти втрачаєш дуже багато часу. Тому треки ми вивчаємо. І вивчаємо ми. Я вже на, на сьогоднішній день я вже об'їздив всі треки в світі, крім треку, який знаходиться на території терористичної держави Росії. Всі інші треки я знаю, я там був, я їх вже вивчив, і вже кожен раз ми приїжджаємо і аналізуємо зміни до цього треку. Тому що навіть зайвих там 2 см льоду на вході віраж, вони можуть повпливати вже на траєкторію проходження цього віража. На початку, коли ми тільки приїжджаємо на трек, є відео від першої особи, YouTube, або хтось з спортсменів нам ділиться цими відео, і ми вивчаємо. На початку, в яку сторону віражі, щоб пам'ятати, в яку сторону. Потім ми трек-вок. Це ми прийдемо, проходимо в таких в шипах таких спеціальних, ходимо по треку пішки і вивчаємо віражі. Лягаємо, дивимося для себе робимо якісь нотатки. Потім робимо тренальні заїзди і дивимося, чи це сходиться з нашим баченням, що треба змінити. Потім піддивляємося і дуже багато фільмуємо закордонних спортсменів, хто там більш досвідчений, наприклад, якщо вони там цей -трек, да, де вони починали, де вони знають краще всіх цей трек. Дивимось у них якісь е собі нотатки, робимо з них, намагаємося відтворити, дивимося, також аналізуємо дуже багато інформації. Це дуже важлива це частина така склетонного світу. Дивишся ділянки, хто де найшвидший, дивишся, як вони їх проходять. І намагаєшся повторити, намагаєшся зібрати свою траєкторію. Іноді буває, що знаходиш щось своє, так, що набагато швидше, ніж у інших, і користуєшся цим, потім вже інші за тобою дивляться. А як, от ти киянин, як я знаю, та? ти санчата в дитинстві десь використовував так часто? Я просто так намагаюся витити, здається, з лівого берега, якщо не подиваєш. Так, Так. Ти використовував сенчата десь, там, ну, на горці покататись? Чи це не було, напевно, твоєю прям дитячою мрією? Тобто, я, я так пам'ятаю, ти говорив якось, що ти боксом займався так, та так. дуже багато. Та? Ну, Як сенчата в твоєму житті з'явились вперше? Пам'ятаєш? Е, так, ми живемо на Росанівці, і в нас там е, на Росанівці є така невеличка гірочка, і там ми, в дитинстві я дуже багато катався, в мене були сенчата, ми каталися. Правда, не пам'ятаю, що було це головою вперед, але, але, але каталася дуже багато, і, напевно, найтепліше снчатами спогад. Це в мене такий був дуже гарний пес, такий кавказець. Майк його звали. І він, ми прив'язували до нього санчата, то і він бігав, і ми, ми за ним на санчатах. Це було дуже класно, і насправді це таки, напевно, найтепліший спогад з дитинства. Але так, Але Санчатас я не був найвеликим фанатиком на вулиці. Але знову ж таки, воно чимось схоже, але воно інше, тому що тут все більш професійно. І коли ти катаєшся з горки, ти не думаєш про траєкторію, ти думаєш про те, як вижити то такі іноді теж буває, але е, до якогось рівня. Потім ти вже думаєш, як, як це зробити швидше, як це зробити якісніше, і це, це мене зацікавило. Але знову ж таки, напевно, склатон мене зацікавив здебільшого своєю науковою частиною, тому що, тому що це моє, це те, те, чим я займався півжиття. І насправді е, такі існує клеймо так, що от спортсмен це значить людина не навчається, це людина, яка там без освіти. Тут це дуже по-іншому, дуже інтелектуальний вид спорту. І, на мою думку, будь-який професійний спорт, він в, свої, в своїй ступені інтелектуальний. Якщо, якщо можуть бути якісь проблеми там в цьому напрямку у спортсмена, то явно у людей навколо все дуже добре з цим. Тому тому спорт це далеко не, не не про відсутність освіти, це про дуже великий великий ступінь освіти, про дуже велике розуміння багатьох аспектів, е, які ти не бачиш е, як глядач, але які є за кулісами і над якими дуже багато працюють. В тебе таке своє поєднання ну в плані фізмат і спорт. От колись в дитинстві обставав вибір між спортом і фізикою, і математикою? Так, е, і так, і ні. Ставав він, напевно, в університетські роки і після закінчення бакалавріату. В свої студентські роки, в шкільні роки, коли я починав, це було важко, тому що ти пропускаєш реально дуже багато матеріалу. Але коли я починав скелетон, я навчався в фізико-математичному ліцеї імені Шевченка. І це, ну, якщо. Вірно сказати, напевно, це там топ-3 точно найсильніших ліцеїв в Україні. І е, мені пощастило з вчителями, які йшли на зустріч, які надавали змогу мені робити це онлайн, які витрачали свій дорогоцінний час і окремо зі мною займалися. У е, мене була змога приїхати зі змагань і здати ті контрольні, ті роботи пізніше. І те, що, напевно, дуже дякую їм за те, що вони не ставили мені просто так нічого. Тобто я реально відпрацьовував навіть фізкультуру, але це дало змогу потім вступити і успішно навчатися на фізичному факультеті, закінчити спеціальність фізика металів. І вже тут ми бачимо якийсь зв'язок між, між моїм видом спорту. У нас також, на жаль, так, якщо трошки зробити відступ, є великі проблеми в науковій. Сфері і особливо, на мою думку, в науковій практичній сфері. І потім став вибір, і мене запрошували в Цюрівський технічний університет на стажування, тому що колись вони витогляли санчата для скелетону і ковзини для скелетону. І був той професор, який керував робочою групою. Мене туди запрошували. В мене були люди, які б написали рекомендаційні листи, що от вони мене знають, що я буду займатися. Але тоді був вибір між підготовкою на Олімпійські ігри, і от власне. Наукою і тоді вибір пав вже на спорт, але наука залишається дуже поруч зі мною, і я залишаюся, скажімо так, в цій, в цій системі. Я став магістром з фізики, також я захистив свою магістерську роботу і зараз поки що на паузі навчання, але не на паузі моя така наукова діяльність, скажімо. Ну тобто, після спорту наукову діяльність ти розглядаєш як сферу. Ми, ми зараз розвиваємося, і ми зараз її в спорті використовуємо. Тобто навчання закінчилося так, але практично ми використовуємо в скелетоні багато ідей, багато деталей і багато якихось таких наших вже знань ми використовуємо саме в скелетоні. Тато в мене він не закінчував такі технічні спеціальності, але фізику він розуміє дуже добре, знає дуже добре, тому ми з ним дуже багато не сим також працюємо і свої ідеї вже втілюємо в скелетоні. І сподіваємося, що ми це побачимо вже в наступних сезонах, що це працює. Ну, оця зв'язка, до речі, тато-тренер, син спортсмен. Ну, це не вперше в історії та спорту. Але як воно всередині відчувається? Ну, тобто, він ж хвилюється, напевно, за тебе значно більше, ніж просто, якби це ну, просто якісь підопічні. Тато і тато-тренер це є свої плюси, є свої мінуси, як і всюди. І, але, звичайно, плюсів набагато більше. Перший плюс це те, що людина йдеться на всі 100%. І він ніколи не буде е, жаліти себе, він буде віддаватися на повністю все, що є, і навіть більше. Він буде старатися зробити все якомога якісніше і найкраще. Е, другий плюс найбільший плюс е, також для мого майбутнього це він піклується про моє здоров'я. Він намагається е, тримати це в рамках, поки е, це не шкодить моєму здоров'ю, моєму майбутньому. І е, мінуси це, звичайно, це процес е, тренер-спортсмен. Він дуже Дуже складний. І є такі складні моменти, і моменти в підготовці, і моменти змагань. Тому що спорт це не тільки про великі перемоги, це також і про невдачі, і вони трапляються, бувають невдалі старти. Бувають сезони, як наш був олімпійський сезон. Мій перший, коли мені було 18 років, я потрапив на Кубок світу з усіма гігантами цього виду спорту. Ми змагалися, боролися за олімпійську ліцензію. І це було надемоційно, тому що кожні змагання надважливі, були провальні змагання, і цей період він був дуже складним. І якщо в тебе тато не тренер, так якщо ти тренер якийсь людина інша, ти завжди можеш трошки би, абстрагуватися і прийти в сім'ю, в родину і якось от, відволіктися. Такої тут змоги немає. Тобто, тато тренер це завжди вся, вся сім'я, вся родина вона в процесі. Тобто, це завжди вдома, це завжди поза будинком, тобто, це, це всюди для тебе. Але як ми бачимо, в українському спорті це зв'язка працює дуже вдало, і такий тандем він приносить гарні результати. Ну, в українському спорті, та. Ну, тут я, я згадую зразу там, сестер Вільямс та, в тенісі. Там, е, і багато таких історій, які дуже часто свідчать про те, що м -м, батьки, які дітей ведуть в спорті, дуже часто е, мають схильності такої, до такої тиранії. Е, в пана Михайла є такі схильності? Е- Ні. Ну, іноді в тренувальних процесах так, тому що він мене точно доводить до тієї межі. Але він як досвідчений тренер, і вже людина з також хорошим, з хорошою освітою, саме в спортивній галузі, він розуміє, де це ще безпечно. Тіло каже, що ні, але тато знає, що ще так. І тому в цьому плані доводить до, до тої, такої, скажімо, межі з мого тіла. Але в професійному спорті без цього ніяк. Якщо ми хочемо боротися за високі результати, але все ж таки, ні, тиранії у нас ніякої немає і. У Нас також в скатоні дуже цікавий баланс тобі потрібен, тому що ти маєш бути. В міру заспокоєним під час заїзду, і ти маєш оцей ловити баланс, і дуже багато, я ж кажу, роботи такої закулісної, вивчення треків. Тобто, в нас, наприклад, якщо ми зараз говоримо про дітей самих малих, то в нас на кожному зборі в нас ми складаємо розклад так, щоб вони навчалися. У нас завжди там 3-4 години в день є для навчання. І ми цей час не забираємо. Тобто, це дуже важливий час, тому що ми розуміємо, що якщо ми зараз цей час заберемо в них, і ми там їх будемо ганяти на тренування постійні. То нам потім ми з них не зможемо зробити чемпіонів, тому що вони не зможуть зробити ті речі, які нам потрібні в скелетоні. так, Вони не зможуть працювати з обладнанням, тому що вони не будуть розуміти, що робити. Навчання це дуже важлива частина, і ми, ми дуже до цього так відносимось. Тому тут спортсмен він не має бути суперемоційний і просто сильний. так, Він має бути ще й розумний, тому у нас такий баланс, і тиранія вона не приведе до хорошого результату. Ти маєш бути збалансованим, і спортсмен має. Не боятися чогось, він має повністю бути в процесі, він має бути зацікавленим. Тому ми намагаємося ловити цей баланс, щоб у нас не було е, таких ледачого якогось відношення до справи, але щоб не було такого, е, що люди роблять, тому що вони чогось бояться. Тобто нам треба, щоб спортсмени самі мали бажання, а ми їм допомагали на шляху. Е, скелетон, коли я розмовляю з людьми, вони одразу кажуть, це дорого. Е, порядок цифр. От наскільки це дорого? Гарне запитання, і насправді я навіть не можу дати точну відповідь, тому що все залежить від багатьох чинників. Якщо ми беремо скелетон, сам власне, санчата, вони десь стартують, ну, скажімо, від 4-5 тисяч євро. Але це там навчальні, старі скелетони. Якщо ми говоримо про скелетон, який буде якісніший, швидший. Ціна росте, якщо ми говоримо про скелетон, в якому використовуються якісь екзотичні матеріали, з якими важко працювати. Наприклад, якщо ми візьмемо фером залізу е, і візьмемо титан, так, е, з залізом легше працювати, його легше вигнути, його легше там, поставити якусь форму. Е, титан набагато важче, робота коштує дорожче. Е, плюс треба враховувати, що роботу роблять не в Україні, а роблять за кордоном. Е, Швейцарія, Німеччина, е, в випадку там, е, Балтія, це Латвія. Е, Ціни вище, ціна роботи вища, все вище. Є випадки, коли для проєктування скелетону, от саме цього одного скелетону, самого швидкого, який буде виборювати олімпійські медалі, який буде боротися за цю медаль, використовується аеродинамічна труба. Аренда аеродинамічної труби коштує захмарних коштів. Це тисячі євро там, за пів години, за 15 хвилин. Тому цінник може стартувати, от, якщо це. Навчальні скелетони там, 5 тисяч євро до дуже великої суми, там, до навіть до, до ста, напевно, може доходити. І такі випадки теж були, ми про них знаємо. Там, в минулому ми про такі чули. Ковзани. Ковзани також ми маємо змінювати під різну погоду, під різну вологість, під різний трек. Тому що треки є, скажімо так, якщо розбити по категоріям, вони, звичайно, всі різні, але є категорії, де багато тиску на треку. Це теж особливість скелетону. ми... Переносимо дуже велике перенавантаження на треку. Є віслер, канадський трек, де перевантаження доходить до 6-7 G. Тобто, це, якщо ми. ми Має пілот Формули-1. Пілот Формули 1, власне так, але ми його приймаємо не сидячи, і в нас немає ніяких саторів на шиї. Тобто ми лежимо, шия звисає, і ми маємо також ну, це все приносити своїм тілом. І е, це складно. Ковзани мають бути різні на всі ці випадки. І, як правило, це хоча б 6-7 пар має бути от стабільно в тебе на сезон. Тим паче, зараз зі змінами в погоді і зими, як ви бачите, вже і в Україні, і за кордоном вони стають тепліші, особливо в Європі. Ми маємо адаптуватися до цього. Ковзани, пара ковзанів від 1000 євро до, знову ж таки, швидкість, наскільки вони швидкі, тому що вони контактують саме з льодом, вони дуже важливі. Екіпірування, якщо комбінезони, шоломи, ціни теж дуже дуже різні. Комбінезони це річ, яка зустрічає перше повітря, так, аеродинаміка. На комбінезонах я знаю, що були здобуті деякі медалі на Олімпійських іграх. Тобто, зараз це за рахунок матеріалів, якихось екзотичних. Але щоб знайти ці матеріали, зробити за комбінезон, це коштувало дуже великих коштів. Чи є у нас можливість їх дістати? Це велике питання. Коли ми достаємо, як ми достаємо, то все більше вже таких на Особистих співвідносинах, але цінники теж варіюються. Але там стартують від, скажімо, 300-400 євро комбінезон. Тому що слої, тому що є, є якісь параметри, в яких він має бути, і виготовлення його доволі складне. Шиповки десь 200-300 євро спеціально льодові. У нас там багато шипів таких мілких, там десь до 200-300 шипів, вони мілкі-мілкі-мілкі, щоб на льоду не проскальзувати. Це теж такий мастхев для скелетону. Шоломи теж у нас особливі, свої. Вони мають бути легші, ніж там, мотошолами, тому що на тиск, і якщо він буде дуже важкий, ти просто не тримаєш голову, ти весь трек будеш їхати ну, шоломом по льоду. Він плюс має до цього бути ще і меншим, тому що ти будеш чіпляти літ, якщо він буде великим, ну і аеродинаміка. Тому цінники дуже високі, плюс цінники за тренування на треку дуже високі, ціна спуску на треку висока. Тому так, можу впевнено сказати, що це дорогий вид спорту. І але все ж таки ми маємо змогу розвиватися навіть попри те, що ми там, якщо брати зимові види спорту, ми в самому кінці фінансування, ми там десь другі з кінця е розподілені коштів. Е але ми справляємося і знаходимо зараз кошти, намагаємося більше знаходити коштів за кордону. З нашими партнерами по позабюджетне фінансування і таким чином якось розвиваємося, незважаючи на те, що це другий вид спорту, але також це виливається в іншу проблему. Це не масовий вид спорту. Він ніколи не буде масовий, так само, як ніколи не буде супермасова формула 1 там ще якісь супер дорогі ці формульні серії, оночні серії, тому що це дуже дорого і змоги ну, не знаю, мати команду 100-200 людей не буде ніколи. Ми будемо все одно, у нас є свій ліміт, який ми там можемо заповнити. Особливо коли в твоїй країні один єдиний трек, який дерев'яний в Кременці стоїть. Ну, коли... І на якому ми навіть не можемо кататися. Тобто, на, на, реально в Україні в нас немає ніяких умов. Е, для нас була б дуже ефективна, щоб ми мали стартову естакаду літню. Е, вона не є дорогою. Це, напевно, якщо порядок цифр говорити, ну, може, 200 тисяч доларів 150, це якщо прям зробити все дуже дуже гарно. Для будівництва об'єктів це невеликі кошти, це дуже малі кошти. Але все ж таки, скільки нам обіцяли, і минулий міністр, і президент минулий НОК. Для них вигідніше відкрити десь бізнес на Росії, ніж ніж побудувати якийсь об'єкт. Але не про те, все одно ми знаходимо. Про це ми ще поговоримо. Так, але ми знаходимо можливості, знаходимо можливості розвиватися навіть попри те, що в нас немає умов в Україні ніяких. Ми знаходимо можливості, знаходимо наші зв'язки з закордонними партнерами і будуємо нашу команду і робимо її більше. От який бюджет федерації? Бюджет федерації на сьогодні на цей рік затвердили 8 мільйонів гривень. Минулий рік було. 3, мені здається, щось, щось в такому діапазоні. Ну, це, це ти маєш увазі, державне фінансування. Так? Державне фінансування. Я ж думаю, не вистачає зовсім. Не вистачає, тому залишаються якісь, як я казав, позабюджетні кошти. Ми працюємо багато з нашими партнерами. А хто ці партнери в скелетоні? В скелетоні, на сьогоднішній день, це німецькі організації, які нам, нас підтримують в плані гуманітарної допомоги. Ми з ними багато працюємо. Є в них також партнери, які не хочуть, наприклад, давати гуманітарну допомогу. Вони хочуть допомогти грошима, спортивній команді. На сьогоднішній день це організація Atlas for Ukraine, з якою ми працюємо дуже багато і дуже плідно. Неймовірно чудова організація. Туди входять дуже відомі, дуже імениті німецькі спортсмени. Олімпійські чемпіони, дуже великі такі меценати. І вони підтримують її. Ми нещодавно тільки от давали інтерв'ю, і я володію цифрами. Вони на за, з моменту початку повномасштабного вторгнення надали гуманітарну допомогу тільки на 2,5 мільйони євро в Україну. Ми якусь частину також отримали, продавали її в Чернігів. Більшість допомоги йде в Харків. Вони грошову допомогу зібрали на Україну вже більше 620 тисяч євро. Тобто обсяги, на мою думку, дуже, дуже пристойні. І частинку цієї допомоги отримали і ми на нашу команду юніорів, які в минулому сезоні знаходилися в Австрії, виступали на змаганнях. Ми навіть змогли організувати перший чемпіонат України в історії нашої такої сучасної України, в історії по скелетону. І, і доволі успішно його провели. Наші дітки також виступали на юніорському чемпіонаті світу. Так вони не боролися, звичайно, за медалі. Вони були, так скажімо, в кінці, але це перший досвід. І вони в 13-14 років тільки починають свою кар'єру. І ми вже бачимо, що ми знайшли багато талановитих дітей. Е, окрема історія, як ми цих дітей знайшли, власне, тому що це ми в 2022 році, літом 22-го, ми проводили благодійні тренування на на деокупованих територіях. Наша думка була, що у дітей насправді, будемо чесними, просто намагаються поцупити їх дитинство. І діти, які були в Чернігові, коли він був в кільці, так, там не було ніякого, ніяких розваг. Вони сиділи просто по 2-3 місяці в бомбосховищах. І ми були перші дні після докупації Чернігова, стадіони розруйновані. Так, стадіон Гагаріна повністю зруйнований, там було просто жахіття. Якісь кафе не працюють, нічого немає, ніяких розваг для дітей. Тобто майданчики зруйновані. І нас була думка, що треба приїжджати в такі міста з якимось е, е, спортивними івентами, тому що це допоможе дітям морально просто якісь відволіктися, можливо, знову повернути трошки хоча б цю частинку дитинства. І ми показували скелетон, наш вид спорту, привозили, я пам'ятаю, такі vr окуляри там вони лежали на скелетоні, їздили ці треки, там, лякалися. Але деякі діти були дуже зацікавлені цим видом спорту, і ми їх запрошували до нас на тренування в Київ. Зробили деяку, деяку селекцію, і діти вже потім були запрошені взяти участь у змаганнях і у тренуваннях в сезоні. Вони приїхали, спробували свої сили, вивчили, як пілотувати цим скелетоном такі базові самі вміння, І от вже ми маємо деяку команду. Один з них це, наприклад, Владислав Клименко з Бородянки. Ми з ним познайомилися на Бородянці, коли ми продав також такий, один з таких івентів. Він проживає буквально 200 метрів від того славнозвісного і. Напевно, гора звісного того будинку, на який було скидано цю аеробомбу, так, 500 кілограмів. І він буквально 200 метрів звідти живе. І зараз він вже в цьому році виступав на інацьких Олімпійських іграх. В нього не склалося там налаштуватися, він не дуже гарно виступив, як на себе, він міг набагато краще, але цей шлях, що дитина, яка з війни, ми забрали його з війни, ми знаємо, звідки він, ми знаємо, як ми познайомились, і вже, от... Через півтора-два роки, так, він вже на Олімпійських іграх. І для мене це дуже такий важливий шлях. І тут вже питання йде не про медалі, а про те, що це неймовірне відновлення для цих дітей, це неймовірна мотивація для нього. Він бачить зараз для себе нові цілі. І ми бачимо реакцію батьків, батьки дуже вдячні, тому що вони розуміють, що зараз цей момент. Їм дуже важко дати дитині якесь яскраве майбутнє, а тут в нього є шанс. І цей шлях він дуже важливий. І Цей проект, він для нас дуже важливий. Так само діти з Чернігова, дівчинка Женя Насяковальчук, яка була, її лице було посічене склом, тому що в її будинок там біля будинку впала бомба, будинок було зруйновано, вони зараз там всією родиною переїхали кудись, і зараз вона в команді. Коли вони перший раз з братом своїм рідним приїхали на тренування, це був жах. Діти просто не могли, вони не посміхалися, вони майже не говорили. Але два-три тижні занять спортом і діти вже посміхаються. І вже вони не... на початку збору вони говорили, там, коли ми приїжджали в якесь там місце, вони чули якийсь потяг або щось ще, і вони там, о, цей там, звук схожий на, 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 на бомбу, там, яка в нас падала там, біля будинку. То зараз вже ці розмови приходять в русло: там, о, а як цей віраж швидше пройти, там? о, а в мене там вийшов той віраж. І от цей шлях, оце от розуміння, що ми можемо дати дітям і допомогти їм в цей час, для нас дуже важливе. І це такий дуже для нас напрямок роботи, яким ми, скажімо, живемо. Оцей саме, той самий плакат на Олімпіаді. Я знаю, що ну, правилами в принципі це не дозволено. І Олімпійська, і Олімпійський комітет не дуже погладить поголовці за подібні прояви. Що тебе спонукало тоді це зробити? Насправді новини, і ми слідкували дуже багато за закордонними медіа, які вже говорили, що війна от-от почнеться, якщо не на наступному тижні, там, через місяць. Було багато інформації про накопичення військ, і плюс, напевне, розуміння, що Росія вже так робила. Це не вперше і Росія дуже часто використовує Олімпійські гри саме для. Початку е, якогось жахіття. Для мене на той момент, напевно, було трошки дивно, що в нас не реагували на це, так і в нас не було такого. Е, ніхто не вірив до кінця. Я насправді сам до кінця не вірив, що це може початися в 21-му столітті, е, що от війна може от, розпочатися, повномасштабно. Тобто, так, в нас було АТО, але е, масштаб якось не вірило, що може початися от те, що почнеться там вже через Моменту Олімпійських ігор, там через 10 днів. Тому було вирішено, що якщо ситуація не буде покращуватися, було перед на Олімпійські ігри. Тоді ми будемо виходити з плакатом. І на момент Олімпійських ігор тоді була інформація тільки про подвоєння вже військ на кордонах. І тому ми зробили те, що ми якби зробили. Чому ми? Тому що це було таке наше командне рішення, наше статум. І я точно що ніколи не буду жалкувати про нього. Правилами МОК заборонено, але та ж там є багато нюансів. І насправді, якщо ми будемо слухати, що хоче МОК, то ну, тоді ми будемо бачити терористів на змаганнях. Ну, це, от якраз, напевно, блок про війну і політику. Так? От, от, улюблений спорт поза політикою. Ми його чули навіть під час 2014-2022, по дуже часто. Ну, Ясно, що зараз е, мало спортсменів собі дозволяють таке говорити. Так? Звідки це взялось взагалі? Спорт поза політикою? Для мене теж це дуже таке цікаве питання, тому що я ніколи не вважав, що спорт поза політикою. І е, деяким, напевно, було зручно так. Тому що у е, нас все одно простори, там, якщо ми говоримо до 2014-го, якщо ми говоримо 80-ті, 90-ті, дев'яносто, Сердянський Сюс, одна команда була. Наш минулий міністр, так Гудсайд, він золото вигравав на Олімпіаді з полковником Позняковим, який зараз очолює російський комітет. Тобто це був один інфопростір, це були найближчі друзі. Потім, напевно, от воно, коли Україна стала незалежною, все одно. Мовний бар'єр був, так? Тому що в 90-му році мені здається, що на дуже маленький висоток людей взагалі спілкувався якоюсь іноземною мовою. Про це здебільшого була російська мова. Ми зараз в Києві бачимо дуже багато російської мови. А якщо брати 90 ті 2000 ті напевно, українською можна було не почути там за, за місяці знаходження в столиці України. Тому, коли ти виїжджав на змагання міжнародні, то спілкувався. З тими, хто спілкується російською мовою з тобою. Це російська команда, напевно, пострадянські країни. Е, і, напевно, воно так традиційно пішло. І навіть після початку 2014, вже коли вже окупований був Крим, вже були окуповані території. Е, продовження от такого знаходження в одній якійсь інфопросторі. У нас дуже багато медійного простору. Так, ми там, багато шоу російських дивилися, якось нас на телебаченнях транслювали. Багато вже, там, YouTube, так це все було така одна бульбашка, і в ній знаходились. І напевно було в якийсь момент зручно, і в якийсь момент ми самі себе обманювали, що спортсмени вони не винні, що спорт це ж ми про мир говоримо. І насправді вся суть, якщо ми говоримо олімпійського спорту, це взагалі об'єднання, це об'єднання об через спорт, що ми беремо своїм прикладом. Ми не воюємо, ми виступаємо на гарних змаганнях, ми показуємо, що можна дружити без війни. І в цьому суть спорту. І ми себе, напевно, я теж себе обманював, я теж визнаю, що я був неправий, і е, ми відносилися адекватно, і ми намагалися достучатися і намагалися зрозуміти, що от, що ми можемо зробити, щоб якось донести це, що ми маємо там, ми мир маємо, ми не маємо воювати, ми не маємо там, щоб е, робити таку ситуацію, щоб люди гинули на на, на передових. Е, ми вірили, ми намагалися цим своїм прикладом показати, і хтось користувався, що от спорт поза політикою, так, для когось це було дуже зручно. Тому що у когось бізнес є в Росії. Так? і для когось бізнес, Спорт поза політикою це була дуже зручна фраза, якою можна було завжди сказати, Та, спорт поза політикою. Ми от спілкуємося тому, що спорт поза політикою. Але, звичайно, він ніколи не був поза політикою. І очевидно, що Олімпійські гри в Сочі використовувалися для нападу на, на Україну і для захоплення Криму. На мою думку, не знаю, чи вона правильна, може, може мене поправлять, але Сочі Олімпійські гри відіграли дуже велику роль просто надвелику роль. В тому, щоб не було реакції на, на окупацію Криму. Тому що знову ж таки, Олімпійський рух і Олімпійські ігри це дуже велика подія. В нас в Україні Олімпійські ігри дивляться багато людей. Але це нічого і це дуже великі цифри в порівнянні з тим, як їх дивляться за кордоном. Є рейтинги там самих таких великих івентів спортивних. Якщо відкинути азійські івенти, де просто дуже велике населення, там Крікіт, Кубок світу, там якісь такі івенти, то. Олімпійські ігри це один з найбільших івентів. І він серед усіх цих івентів найде найдовше. І він про об'єднання, знову ж таки, про об'єднання, про мир, про пропаганду такого: от, ми всі там однакові, ми всі, от, ми всі в мирі. І це все було в Росії. І міжнародні медіа писали, що як, які гарні ігри в Сочі, як там все класно. І буквально через тиждень окупація Криму. І це зіграло роль. Це, на мою думку, це зіграло дуже важливу роль для Росії в той момент, щоб не було реакції на окупацію Криму, щоб це якось було. Плюс ще була придумана історія, що це там самі люди захотіли і тому подібне. Там якісь абсолютно дурнуваті ці голосування, якісь не, не, не які взагалі не мають ніякої legal base, так сказати. І, власне, власне, так, спорт використовується і, звичайно, він не поза політикою. Мок також цим користується, якщо ми говоримо про лицемірство Мок, воно надзвичайно велике. Якщо спорт поза політикою, то я точно можу стверджувати, що політизує його найбільше Томас Бах, очільник МОК. Тому що, якщо він поза політикою, що Томас Бах, очільник мок, робить на саміті G20. Це не політичний івент, це абсолютно політичний івент. Говорити, що спорт, ми, там, ми от якісь нейтральні. Ну, Країна, яка проводить Олімпійські ігри, як ми бачимо, вже, наприклад, Сочі, коли ми проводились, або Пекін-22, ну, дуже багато вже впливає на геополітичну ситуацію у проведенні Олімпійських ігор. Якщо він поза політикою, чому на відкритті Олімпійських ігор? Ми завжди бачимо президента країни поруч з Томасом Бахом? І це крупним кадром, там якийсь час на екрані. Якщо ми поза політикою, ми маємо тоді назвати на всіх політиків. Ми не маємо виступати разом з прапорами наших країн. Він же поза політикою. Але ми представляємо країну. І коли ти виграєш і грає гімн твоєї країни. Це вже політика. Тому, звичайно, це абсолютно дурнуватий. така цитата, абсолютно дурнуватий стейтмент, що спорт поза політикою, він ніколи не був і ніколи не буде. Якщо спортсмени так вважають, значить все ж таки в нас є дуже великі проблеми з освітою у спортсменів. Дивись, я коли готувався до інтерв'ю, побачив тих спортсменів, яких ти перелічував як тих людей, які тобі ну, таким світилами в спорті, та? українському. І багато з них якраз в тому списку, який з 2014 по 2022, до них було багато питань. Це і Верняєв, і Абраменка, і Усик, і Ломаченка. Ну це я правильно перелічую той список. Ти настільки ж був кардинально, скажімо, в тій стороні прямо такої. Якби мир дружба жвачка, чи в тебе трошки інакше якось це проходило? Ні, ні, я, я завжди говорив і завжди буду говорити, що Крим це Україна. У мене ніяких немає подвійних відповідей на це питання. Я їх перелічував, тому що вони реально дуже сильні спортсмени, вони дуже унікальні. Той самий Ломаченко, який зараз захищає російських попів і російську церкву, і. Ну, я зараз не можу просто навіть відкрити, щоб подивитися якісь його бій там, що якісь його соцмережі взагалі заблоковані в Україні, слава Богу, тому що там абсолютно несенітниця постійно якась пишеться. Але. Ти ж е... за кордоном їх бачиш, можеш бачити. Е... Ну, я не відкриваю. Все ж таки, я не відкриваю, тому що в ну, мене немає ніякого бажання. Насправді, як боксер, він геніальний. Геніальна техніка боксування. Він, ну просто він, він унікальний спортсмен, але як спортсмен. Е... Зараз знову ж таки не можу дивитися. Вірняєв, і деякі спортсмени вони також потрапили, скажімо так, в таку от, в період. Вони повірили, так вони десь вони помилилися. Хтось виправляється, хтось не виправляється. Але, але більшість я точно можу певно сказати, що виправляється. Були спортсмени, які потрапляли в такі в погані ситуації, так як магучих була на Олімпіаді. Дуже великий був скандал. Але ми зараз бачимо, що все абсолютно змінилося, так і помилки трапляються, але треба давати шанс. Тобто, в мене Позиція не була така радикальна, тобто я ніколи не підтримував Росію в чомусь там, я ніколи не був якимось близьким другом, е, і в мене не було близьких друзів з Росії. Е, ну, Російська мова в тебе ж в побуті була. Російська ну, так... мова була в побуті, але це теж пострадянський такий наслідок і пострадянський, е, тому що в мене мама навчалася в, е, жила в Баку до 16 років. Ніякої української мови в Баку немає. Тоді була російська мова. І все ж таки простір навіть зараз. Я повторюся в Києві дуже багато російської мови. Чи подобається це мені? Ні, не подобається. Я, знаходячись за кордоном, я російську мову майже не чую. І мені приходити, коли я чую російську мову, ну, вона дуже ріже. Насправді. Я, я дуже рідко її чую. Вдома я спілкуюся із з усіма людьми, які навколо мене, так, в мої бульбачці, так би мовити, українською мовою. А коли відбувся цей злам? Я українською спілкував, насправді я двома спілкувався. Я, я е, приходив до мови, насправді я дуже часто приходжу на мову співрозмовника. Е... В Києві часто так роблять. В Києві часто так мене було. Все навчання українською, тобто інтерв'ю до якогось періоду російська, українська. У нас, у нас такі, в мене мікс завжди був. Але насправді в Києві важко інакше було до якогось моменту. Не навіть і зараз дуже багато російської мови, Тобто, ти йдеш на якусь сферу навіть послуг, тобто там ти можеш чути російську мову там, від лікарів, від, від людей, хто навколо, там, навіть в якихось державних установах дуже багато російської мови залишається, на жаль. Але теж я в мене така позиція, що я, я не дуже люблю такі різкі перехід, тобто я не люблю, коли на людей так тиснуть. Але це має бути така програмна історія, системна і починатися це має там, як в нас вже почалося з телебачення, і щоб все просто потихеньку, все навколо приходило в українську мову. Щоб були трошки такі легенькі заборони, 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 і щоб люди вже приходили на державну мову, тому що відверто кажучи, українська набагато гарніша мова, і російська, ну вона, вона ріже слух, якщо ти довго не чуєш, і це, це жахіття. Українська мова набагато приємніша і, і жити прямо краще. Коли заспілкуєшся українською мовою, тому так, приходьте на українську. Е, ти от згадав, ну, Торкнувся вже от е, Росія, колишній спадок спортивний, ну, звісно, ми поговоримо зараз про Гудсайта. Е, якщо без, як, як мені сказали, коли я попросив, е, щоб ви запитали у Гераскевича, і в мене мені сказали, а можна без, е, як, як, без популізму, тобто, які саме претензії є до пана Гудсайта? Так, ну, якщо ми говоримо про. Е... Останні роки, так, ну, тобто, ми, е, якщо відкинемо ці роки з 14-го, там, по, е, тому що там також багато такого чорного, да, там, бізнес в Росії з Позняковим, власне, з яким він вигравав Олімпійське золото, так, там, кримінальні справи там, і тому подібне. Тобто, якщо ми відкинемо усі ці речі, то візьмемо минулий рік, так, е, очільник Міністерства молоді та спорту та очільник НОК України. Чому не було нормальної комунікації зі ЗМІ? Чому в нас. Настільки погані стосунки з національними олімпійськими комітетами Африки, Азії. Чому не, не побудувався цей місток розмови? Чому країни, які нас підтримують на рівні військовому, так, на рівні гуманітарної допомоги, Великобританія, Америка, великі країни? Чому вони на рівні НОК у нас не підтримують? Де, де відбувся злам? Тобто, це, це і є власне, робота пана Гуцайта. І це наслідок цієї роботи. Нещодавно була новина, так, що НОК, НОК Великобританії підтримав повернення Росії. Чому? Чому не була пророблена ця робота? Пішов в Федерації, так, він ще в якийсь час він очолював ще й Федерацію фехтування. Нагадаю, що Федерація фехтування це перша федерація, яка повернула росіян. Багато питань. Чому в нас був прийнятий наказ про бойкот? До речі, славнозвісний наказ. Бойкот. Ну, Наскільки це. В мене, коли навколо говорили про бойкот, я говорив, ну, це типу, це стрілити собі в ногу. Чи... Так. Е, я буквально перший день там він вийшов, я таку, таку свою маленьку аналітику написав від себе в Твіттері. Е, е, наказ про бойкот. Нащо він був в той момент? Тобто, е, загалом, позиція бойкот вона не є поганою. Я її не відкидаю навіть сьогоднішній день, тому що якщо ми бачимо такі кричущі випадки допуску ну, реально, людей, які підтримують війну. Ну, ми не маємо бути з ними в одному інфопросторі, ми не маємо їх лемітузувати своїм виступом. Але е, в той момент Бойкот взагалі був незрозумілою позицією. Е, що більш незрозумілим, тобто, окей, якщо це там якийсь дуже розумний план, чому він через три місяці був відмінений? Наші, наші спортсмени пропускали змагання ці трьох місяців, а потім вже знову ми виступаємо з російськими спортсменами на одних аренах. Тобто, де послідовність якась? Його тоді не могли обґрунтувати, цей бойкот. У нас не було нормального, скажімо, обговорення. так? Якісь обговорення були, але якщо відкинути ці популістичні там якісь заяви, то адекватного обговорення і чому саме ми маємо його прийняти, чому це має бути позиція наша, я не розумів. І його не було. Сам бойкот, сам наказ був написаний абсолютно дурнувато. Ну там пункти були, що якщо там наші спортсмени десь будуть виступати або десь там візьмуть участь у змаганнях. То там є якісь е, можливості санкцій від СБУ до наших спортсменів. Але санкцій немає від СБУ до російських спортсменів. Все ж таки, давайте будемо працювати, виберемо, проти кого ми працюємо: чи проти українських спортсменів, чи проти російських спортсменів. І багато проблем. Якщо б у нас були санкції від СБУ, якісь міжнародні санкції на цих спортсменів, нам набагато було б легше їх відсторонити. Але в нас це не робиться. Тобто, у нас якась була така незрозуміла стадія, і, просто, і, і при цьому будемо відверті. Наказ Провікот прийнявся, знову ж таки, де спілкування зі ЗМІ? Е, те, що, те, що з мого досвіду, що я питав, ну, було просто безліч запитів і жодного пояснення цього наказу. Потім, коли він був відмінений, ну, пояснення теж було насправді е, незрозуміле. Чому ви приймали. Е, це, як я бачу, це дуже слабка позиція. Тому що ну, наказ прийняли, наказ відмінили ніякої стійкості. Як ми можемо з такою позицією за собою потягнути інші ноки, інші країни? Тому що, очевидно для мене, що якщо ми одні бойкотуємо, в цьому немає ніякого сенсу. Це вистріл в ногу, це ну, відрізати собі ногу і не знаю. Тому що ми просто віддаємо медійний простір. Те, що я казав раніше, ми є рейтинги там самих популярних заходів спортивних і. Олімпійські ігри вони в топі і вони найдовші. Тобто, це дуже велика медійна платформа. Дуже. І саме те, що ми виступаємо з прапорами наших країн, і вони, перше, що людина бачить, коли читає якісь ім'я, він є самим політичним, спортивним івентом. Це 100%. Ми не можемо віддавати цю політичну таку платформу і спортивну платформу, і медійну платформу, просто от віддавати ворогу і, сам, і самим сидіти вдома. Це, це не, не принесе нам ніякої користі. Для України. Ми маємо розуміти, що яка, на, який нам з цього зиск, так? тому що спорт олімпійський зараз фінансується з грошей платника податків, з, з грошей українця, кожного українця, який працює, платить податки. Будь ласка, який сенс для цього українця? Що, що він з цього отримує? Якщо ми просто готувалися, витратили мільйони, і просто не підемо, будемо дивитися, як росіяни налагоджують свої стосунки з закордонною спільнотою. Це не має сенсу. Бойкот є ефективним, він може бути ефективним, але якщо він в коаліції. Якщо велика коаліція, і багато країн готові піти на цей бойкот. Питання знову ж таки от було: да? що хоча зробив не так, а де наша коаліція? Чому, коли був заявлений бойкот, бойкотувала тільки Україна? Робота, це робота це саме те, про що ми дуже довгий час говорили, що немає ефективності, не було послідовності. Якщо заявляється про бойкот, вже має бути коаліція країн. І це має бути заява не України, це має бути заява багатьох країн. Ну, Кілька днів тому ви були в НОКу, так. з татом, так? так? І брали нагороду, по суті, від Гутсайта. Немає тут і когось? Нагороду здобув наш спортсмен юний, і він і заслужив своїм сріблом в нойнацьких Олімпійських іграх. Наскільки ну, нагорода, ну, знову ж таки, ми з Гусайтом з паном Мусатем не спілкуємось. Так? Я заблокований усіх соцмережах його, і насправді, і мені якось не це ну, якби, що є, що немає. Е, якесь спілкування зараз, якась думка його мене не сильно цікавить. Е, я не вважаю, що в нього є експертиза говорити про ті речі, про які він говорить. Е, Останнє інтерв'ю, те, що я дивився його з трибуною, воно мене запевнило, що людина не орієнтується взагалі, що відбувається в Олімпійському русі. Тобто там було запитання, там яка частка фінансування держави, і там була відповідь: ну, 10, 15, 20% частка державного фінансування у НОК України. Людина на такій посаді взагалі вона не може такого відповідати. Ну, настільки не орієнтуватися в цифрах, це, ну, це насправді. Ну, це, за, таке, за таке треба звільняти людей з посад державних. Так? Ну, йому пощастило просто що НОК — це не державна організація. Е, були питання, якісь конкретні, там, навіть по мені. Так? Там, тому що у нас був скандал там, навколо Бубки, але ми до цього, напевно, пізніше трошки Так, да, да, Тут вже можна про Бубку і поговорити так. далі. Але Але так, але там було там, які рішення по Граскевичу? А там рішення? А, ще не прийняли. Тобто, ну, взагалі якось відчуття таке було, що не орієнтується людина, що вона говорить, кому вона говорить. Вона не орієнтується в своїй справі, там, де вона знаходиться. Тому насправді, ну, дали нагороду. Я з паном Гуцайтом не спілкувався і, і не хочу. Тобто зараз НОК України це окрема, тобто окрема історія. Там ці комісії, які абсолютно нічого не роблять, абсолютно неефективні. 에... Якісь є кілька людей в НОК, які щось намагаються зробити, але все ж таки воно, воно... не є ефективною структурою, тому там були розмови про якесь фінансування державне, щоб воно перейшло з спорту до спорт до НОК України. Абсолютно немає ніякого сенсу, тому що ну, це одні й ті самі люди в тих там в усіх комісіях, і вони абсолютно не орієнтуються ні в цифрах, ні в політиці, ні що треба робити, ні як треба робити. Там насправді дуже важко знайти хоча б кілька людей, хто англійською говорить, тому як вони працюють з міжнародною спільнотою, це для мене теж велика загадка. Ну, я пам'ятаю, ви підтримували Жана Баленюка на посаду так, потом, президента так. НОК. Та? І після того там стався великий скандал, який пов'язаний з Шуфричем, з Суркісами і з всім іншим. Той скандал закінчився, по суті, я так розумію, по суті, нічим. Знову ж таки, повертаємося до питання: це не державна організація, а громадська організація. Взагалі, згідно статуту, держава не має чинити ніякий тиск на НОК України. Можуть консультуватися, але тиск ніякий не можуть чинити. Скандал закінчився нічим, і там наразі досі залишаються багато прізвищ, які не мають бути взагалі в українському якомусь інфопросторі. Особливо вважаючи, що спорт це така дуже позитивна іміджова історія. І це спортсмени, насправді ж ми теж будемо відверті, що це такий ролл модел для молодого покоління. Це такі от, скажімо, зірки, там, да, успішні люди, з них треба вирінятися, здорове без життя. І біля них, от в цих комісіях, в цих організаціях спортивних, які начебто мали розвивати олімпійський рух, так олімпійські цінності, скажімо навіть не олімпійський рух, скільки олімпійські цінності бути таким прикладом, там в виконкомі сидять люди, які мають репутацію дуже сумнівно. Дуже сумнівно. І це я дуже м'яко ще сказав, тому що це люди, які там мають якісь кримінальні справи навколо, якісь кримінальні прізвиська навіть. Купа регіоналів, купа, купа якихось людей незрозумілих взагалі, що вони там роблять, якісь бізнесмени, якісь. ну от, І, і таке от воно ну, ну, не має так бути. Це мають люди бути які з гарним іміджем, щоб разом робити гарну справу і таким бути рол-модел так для суспільства. Але, але точно, що я б не хотів, щоб моє суспільство було таке, як, як НОК України. Ну, громадська організація, та, та, давай спробуємо прийти до міністерства. Та, які стосунки є зараз ну, от при зміні е, міністра, та, очільника, тому що я так розумію, що пан Матвій Бідин все ще перебуває в статусі ВО? Е, з новим очільником міністерства є якісь ну, позитивні зрушення? Є кілька, скажімо так, неоднозначно все, але є позитивні моменти, і в першу чергу це відкритість. Відкритість до ЗМІ, е, якийсь є рух в напрямку звітності відкритої. І це мене дуже радує. Я, е, моя думка, що ключ в хорошій співпраці з, е, з громадою, такою з суспільством і зі спортсменами це відкритість, це прозорість. Тому що е, в нас е, таке розуміння в спорті дуже таке от, популярне, що. Е, там от, мінспорту керує спортом. Так? І от ми якби, на них працюємо, ми, от, ми, ми виконуємо завдання. Насправді це трошки по-іншому. Спортсмени виконують завдання. Спортсмени це саме важливе, що є в спорті. Без спортсменів не буде спорту. Без якоїсь комісії в мінспорту, спорт буде залишатися. Він не буде менш ефективним, він не буде менш яскравим, він не буде менш цікавим. Без спортсменів не буде. Спортсмени та тренери це люди, які от виступають і представляють Україну. А мінспорт це менеджер, який допомагає їм зробити це ефективно, допомогти їм і там, одягти, да, там, забезпечити їх науково-дослідницькою лабораторією, забезпечити їх там, найкращим збором і тому подібне. Це менеджер, який обслуговує спортсменів. І поки в нас не буде у всього спорту розуміння, що мінспорту працює на спорт, а не спорт працює на мінспорту, тоді в нас буде, будуть покращення. Для цього треба прозорість, для цього треба нормальна звітність. Не має бути все настільки складно, що ніхто не розуміє, що, що це таке взагалі. Не має бути цієї багатомільйонної документації, не та на всіх рівнях. Не має бути перекладання папірців знаєте, з папірців з одного столу на інший, і потім повернення і знову перекладання, прикладання, прикладання. Мінспорту це дуже така в нас зараз. Велика організація, там сім поверхів, всі офіси забиті, купа людей. Має бути трошки воно все більш сучасне. Деякі зрушення є, але все ж таки дуже великий спадок, такий радянський, і за дуже багато років нічого сильно не змінювалося, і зміни потрібні. Зміни, зміни вже потрібні дуже давно. І чим швидше вони будуть робитися, тим краще. Є гарні кадрові рішення, які я дуже підтримую, і люди, які дуже добре розуміються в своїй справі. Особливо там, в напрямку міжнародної політики. Дуже, взагалі, скажімо так, ще окремий відступ такий, що яка задача зараз у нашого спорту розіб'ємо так, Розіб так. Нашу, нам взагалі спорт зараз у час війни? От нашу, нашу ми взагалі займаємося спортом. Як я бачу це, це перше це представлення України на міжнародній арені. Тому що як ми говорили, це дуже великий медійний простір. Не тільки Олімпійські ігри, а й, а, а й все разом. Якщо ми беремо всі змагання, це дуже важливо. Залучення допомоги через спорт. Наші спортсмени можуть лишати допомогу через своїх колег закордонних. Вони можуть бути частиною якихось компаній і злучати кошти в Україну там, чи в Україні позитивне давати. Другий, напевно, для мене це відновлення, реабілітація. Спорт, тому що в першу чергу це активна, це фізична активність. У нас є вже велика проблема і буде тільки більше. На жаль, тому що війна триває. Ми живемо в реалії війни, повномасштабної війни. Неймовірно жорстокою, неймовірно кривавою. У нас дуже багато буде інвалідів і вже є. Зараз є компанії Invictus Games, так, такі організації, які проводять змагання для військових. Є параспорт. Але треба це напрямок розвивати. Треба розвивати його, робити більш масовим, тому що ми живемо в таких реаліях. Я дуже радий, що зараз і фонд повернеться живим, почав цим займатися. І е, я сподіваюся, що це призведе нас, приведе нас до того, що ми будемо. Відкривати таких більше центрів реабілітаційних для цих військових, тому що це крім фізичної активності, також дуже хороша, моральна така відновлення для людей, які втратили частинку себе і в прямому сенсі, і в переносному, тому що вони втратили своє там звичайне життя, так, і треба знаходити для них таку нову реальність. І спорт може бути дуже ефективним. Також ці проекти, про які я розказував наші дитячі, так це для дітей також чудове відновлення, чудові можливості. Ну і третє це зменшувати вплив Російської терористичної федерації і Білорусі. білорусів так в спорті, тому що вони використовують його для своїх потреб. І ми вже бачимо багато прикладів конкретних, де спортсмени високого рівня використовують свої здобутки, щоб пропагандувати війну, щоб збирати кошти на армію, щоб фотографуватися, і щоб вони для пропаганди, так що як вони використовують олімпійські чемпіони імениті, вони фотографуються з цими диктаторами. Вони ходять на ці військові івенти, і фанатська база дуже велика. І ці потім, всі фанати вони потім будуть йти на передову, і це збільшує кількість жертв з обох сторін. Тому це для нас дуже важливо, щоб ми зберегли зберегли життя наших українців, щоб ці люди не йшли на передову. Ми маємо не давати їм здобувати зараз ці здобутки, щоб використовувати нашу спортивну всю міжнародну арену для своїх фрік-шоу. Тому це такий теж дуже важливий напрямок. і Це три напрямки, яких ми маємо от, працювати. Мінспорту, на мою думку, зараз має бути на, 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 такий напрямок головний це міжнародні відносини. Це залучення допомоги, це залучення там, підтримки нашої позиції. І це теж відбувається зараз. Це та зміна, яку ми бачимо. Тому що останні, напевно, там півроку, коли пан Гусайт був на посаді міністра спорту, міністра молоді та спорту. Ну Дуже рідко я бачив, щоб він був за кордоном. Він їздив по регіонам, він відкривав якісь там олімпійські містечка. Ну, щось, щось робив в Україні. Зараз час йти за кордон, зараз час налагоджувати стосунки з закордонними партнерами. І це те, що зараз відбувається. Зараз відбувається цього більше, якісніше. І я сподіваюся, що ми будемо бачити покращення цих стосунків. Але знову ж таки, є і інша сторона. Бубка. Бубка. Я дуже негативно, негативно відношуся. і Я буду маю на увазі, що інша сторона у нас і до пана Гуцай, до пана Матвія, бідного так само зараз. Так. Ці питання завжди впираються в бубку. І оце якраз про міжнародні відносини. Що взагалі відбувається в спорті? Чому, якби, знаєш, чому в нас слона в кімнаті ніхто не помічає? Ну, тобто, коли я говорю з якимись спортивним чиновником про бубку, то завжди ну, починаються пливуть. Знаєш, кудись. Тобто намагаються якось цю тему, типу, там, я розумію легенда, от, але ж спортсмен це ж, <кій> по суті, те, що ти згадував, Ну, тобто, Він легендарний спортсмен, прикордсмен, ніхто ж цього в нього не забирає. Е, однак, як президент ну, свого часу, і як зараз спортсмен, який впливає на е, взагалі, статус України в міжнародних спортивних організаціях, ну, ці всі справи навколо нього, і ці всі зв'язки з Росією і все інше. Е, Воно настільки очевидне, що мені доволі дивно, чому спортивні чиновники цього не бачать. От як ти думаєш, чому вони не хочуть помічати бубку як проблему? Спорт поза політикою. Повертаємося до цієї цитати. Вона досі є популярною в деяких колах. Так, він легендарний спортсмен, він легенда свого часу і один з найвідоміших легкоатлетів за всю історію легкої атлетики. E, і так, в нього з'явився імунітет. E, напевно, зіграло роль також, що він вже дуже довго на цій посаді. Вже e, таке угрупування сформувалося навколо, навколо Бубки, яке і продовжує осідати в нок України, в Мінмолодьспорт. E, ті чиновники, які з ним ще виступали на змаганнях, там, які, які з тих часів. E, на ним, я думаю, що їхню думку буде майже нереально змінити вже на цьому, на цьому етапі. Треба зміна в кадрові рішення, мають, мають ці посади займати інші люди. Пан Бубка з мого експірієнсу, з наших засідань Комісіта НОК України. Там, і, Я думаю, ви бачили розслідування Бігу Сінфо, і перше, і друге. Там, я для себе точно зрозумів, що імунітет Бубки він просто якийсь захмарний, особливо в цих організаціях. Можливо, зіграло. там… І те, що він прийшов після Януковича, так, там, і регіонали, ті, що внук є, воно якось воно не точно все пов'язано. Але для мене теж не зрозуміло. Тобто, як на такі очевидні речі можна закривати очі. Для нас, для України загалом, це максимально просто нереальні іміджові втрати. Коли виходить такі розслідування, воно не було міжнародного резонансу. Як би там не було, Переглядів, переглядів дуже багато. Про нього говорили за кордоном дуже багато. Я знаходився. В мене було просто в той момент там ну, інтерв'ю з усіма німецькими медіа про, про це про, про це розслідування. Нереального резонансу і жодної реакції від України. Ми воююча країна, він торгує з країною, якою ми воюємо. В нього бізнес там йде. Може він не торгує, да, там, але в нього є компанія, яка торгує. Він мовчить, він не відповідає. Виходить розслідування там три місяці, просто нічого, нуль в просторі, ніяких судових позовів, нічого просто. І ми ніяк не реагуємо. А я коли пропоную відсторонити його, рекомендація дати, щоб його відсторонили, тому що ну, такі людині не місце в внук України. Для нас це іміджові втрати. Я не розумію, що чого люди не хочуть це чути. Тобто, можливо, якісь інші свій персональний персональні інтереси у людей, але потім починаються навпаки нападки на мене, якісь, що я щось шкоджу нок. Деякі, деякі люди з Асоціації олімпійців, там така теж окрема організація, там комісія. Взагалі стверджувало, що мої дії не допомозі, не справять перемозі України. Я не чесний, я поганий, я там щось ще, я такий. Ну, я, я не розумію цього насправді. Я не розумію, чому Бубка залишається в нок на сьогоднішній день, викомінок, чому пан бідний їде до нього в Францію, фотографується з ним. Журналісти роблять розслідування, показують там да, його маєток в Монако, розказують про його бізнес, про, про бізнес його дітей в Росії, про бізнес його родини в Росії. Там, в Донецьку він залишається на посаді, він залишається в інфопросторі. Люди з ним їдуть. Пані Говорова їде з ним, там не знаю, на кожному кроці фотографується. Радниця офісу президента. Ну це нереальні імідж втрати для України. Якщо е, хтось вважає, що це тільки в нас в бульбачці знають про його бізнес і більше ніде не знають, це неправда. Імідж Бубки за кордоном, він ну, дуже такий смішаний. Якщо ми будемо говорити про різні е, такі, знаєте, про різні е, соціальні такі групи, так, там, різні, різні рівні, то дуже різне ставлення до бубки. І здебільшого, то що я наприклад, чую, його не вважають чесною якоюсь і порядною людиною. І, нього, дуже поганий, особливо після розслідування. Я не розумію, чому ми не маємо реагувати. Ми маємо реагувати. Це наша задача. Ми, ми маємо ту комісію, ми маємо ті комісії для того, щоб реагувати на такі випадки. Але ми не реагуємо. Ми закриваємо на це очі. Я цього не розумію. І на мою думку, пана Бубки взагалі не має бути в українському спорті. Він класний спортсмен, він класний рекордсмен, він багато чого досяг, але на сьогоднішній день. Це людина, якої бізнес на окупованій території для мене це крапка. Дивись, що міністерство останнім часом лунає така м -м, не досить приємна історія для спортсменів, і це завжди в спортсменів, ти коли запитуєш, це коли міністерство от зараз почалося питання по бронюванню е і всплило багато футбольних клубів, та, що, які отримали бронювання. Як це взагалі відбувається, це бронювання, і наскільки от ця дискусія про спортсмени і фронт, спорт або фронт, наскільки вона має право на існування? Точно, має на існування право. І в нас, нас повномасштабне на вторгнення. Спортсмени це такі ж українці, як і, як і всі інші. І тому я не вважаю, що там мають бути якісь кричущі винятки. Але з іншого боку, ми маємо бути прославлені на міжнародній арені. Тобто все одно, це, це історія про ту золоту середину, яку ми маємо знайти. Хто має отримувати, хто не має отримувати. Чи будуть ефективніші там, ті спортсмени за кордоном, коли вони будуть говорити про Україну, злочати допомогу? Тому що в нас є приклади, наприклад, ну, там Сергій Стаховський, який воює, так, але там є НАТО 24. Є спортсмени, які там сьогодні ми говорили вже про Усика, так, які злочають допомогу в Україну, які заробляють кошти, донатить там дуже великі суми, так, які е, є таким обличчям амбасадором України на сьогоднішній день. Чи буде вигідніше, якщо ми будемо поставимо усика, і він буде там на передовій, наприклад, у, у окопі сидіти? я не думаю, що це буде ефективніше, так. Є, наприклад, Світоліна, так, вона жінка, але ну, у нас є образно, там ще такий рад спортсменів, які займаються дуже багато волонтерською діяльністю, злучають величезну кількість допомоги. І чи буде це вигідніше для України, так ми все-таки маємо робити якістю, так, і це вже влано не один раз, що Україна може перемогти якістю тільки. І ми маємо використовувати всі ресурси, які ми можемо, щоб залишати допомогу, щоб говорити про Україну за кордоном. Тому тут е, історія завжди буде про золоту середину, і ми завжди. Це завжди така вічна дискусія. Це вічна дискусія, в якій ми маємо знайти ту золоту середину, і ми ніколи її не знайдемо. Е, але я точно впевнений для себе, що спортсмени мають е, бути, ну там якийсь особисть спортсменів має бути заброньовані. Знову ж таки, це ще, все це ще залежить від ситуації на фронті, тобто, що відбувається, який рівень мобілізації, на якому ми етапі. Тобто, це, це інформація, якою я не володію, якою, напевно, і ви не володієте. Тому тут це має вирішитись на іншому рівні, і це, напевно, буде більша компетенція Міністерства оборони, плюс є ще там, спеціальності, так, яких зараз не вистачає, і спортсмени, які проходили службу. І, можливо, ці спеціальності вони можуть вирішити дуже багато на передових, і можливо, спортсмени мають взяти участь і робити також і цю роботу. Так тому тут питання насправді більше до міністерства оборони. Наскільки я знаю, воно ці всі списки узгоджуються Міністерством оборони. І якщо якісь футбольні клуби були заброньовані, значить це було вирішено Міністерством оборони, і тоді питання вже до них. Але, знову ж таки, це не має бути, цим не мають користуватися. Тобто це інша сторона цієї середини, що цим не мають користуватися і не мають бути в списках люди, які взагалі там, десь просто в офісах сидять і працюють. Тобто вони не мають отримати бронювання. Тому що ми тоді якось вибираємо якось вибірково. так, І це вже якісь такі більше про корупцію розмова буде починатися, і нерівність в державі. Цього теж не має бути. А загалом спортсмени. Е Ну, от як відчувається спортсменом зараз іде ну, рух на повернення росіян і Да? Ну, тобто всюди, росіяни закидують бабло. Ну, як завжди, ну, вони так завжди робили, так? так? Е і -от спортсмени в 2022 році і в 2024-му, саме така міжнародна спільнота спортсменів. Е вона теж качається? Чи все ж таки е підтримка стала? Е, дивлячись, в яких колах, в тих колах, яких я так. Підтримують, вони проти того, щоб росіян до Росії повертали. Але знову ж таки, питання не всі розуміють, що відбувається. Іноді на деяких от, заходах, на деяких, в деяких випадках люди досі не розуміють, що в Україні йде війна. Тобто навіть таке. Тому що спортсмени теж в багатьох країнах вони такі дуже-дуже, скажімо, обрублені з навколишнім світом. Вони займаються спортом і вони не слідкують за новинами вони не розуміють, на якому етапі війна, що відбувається, як відбувається, чому російські спортсмени мають бути відсторонені. І це теж наша задача. Це не задача наших спортсменів, це теж причина, тобто чому от, ми говорили про бронювання, ми говорили про те, що от, задача нашого спорту. І це одна з задач, що великі люди, які мають великі вхоплення, вони мають говорити про це, мають, мають говорити і мають доводити, чому російський спортсмен він не, має бути, він не має виступати на олімпіаді. Чому нейтральність це, це така ширма, яка реально нічого не змінює. Тобто, мають бути конкретні приклади. Дуже мало спортсменів розуміють і вони вірять в те, що говорить МОК. А МОК говорить, що вони нейтральні, вони проти війни. Просто вони нічого не можуть говорити, бо, ну, бо вони росіяни. Але, але вони проти війни. А ми знаходимо докази, так, там, наприклад, Ларін, так, там є відео, де він записував, що він там, давайте допоможемо мобілізованим ребятам. І вони. Ці ребята потім з зетками там, на відео там, щось теж говорять. І вся суть відео просто зібрати кошти їм. Тобто він спонсорує війну, він збирає кошти на те, щоб нас вбивали. Але він зараз допущений до змагань. І його колеги, там, закордонні спортсмени, вони підтримуються Вони за те, щоб він виступав, тому що він там, гарно виступає, він гарний теквендіст. Але так не має бути. Ми маємо доносити цю позицію, маємо говорити про це. Ми маємо говорити більше, ми маємо говорити вже не, не, не просто популістичними фразами, що терористи терористам не місця. Ми маємо пояснити, чому їм не місця там, чому це небезпечно. Ми маємо пояснити, що от, є в нас приклади спортивної гімнастики, да, там Нікіта Нагорний є, іменитий спортсмен російський, іменитий гімнаст. Він зараз очільник армії. Тобто вони там з артеку, нашого кримського артеку, з неймовірного місця чудового вони зробили там якийсь цирк. Вони там з цими автоматами виступають, якісь концерти проводять. Вони зробили вони дітей маленьких залучають у війну. Вони для них несуть війну. І вони пропагандують це на, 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 такі, на юне покоління. Тому це, має, це ми маємо розказувати, це ми маємо показувати і маємо доносити до закордонної спільноти. Тому що якщо ми цього не будемо робити, це будуть робити російська сторона, і вона буде робити все, щоб повернутися на Олімпійські ігри, щоб використати цю платформу для пропаганди. Ну, далі ще про спорти фронт трошки про. Волонтерство. Як багато спортсменів взагалі е, волонтерять? Знову ж таки, в, той, в тій булюбочці, в якій я знаходжусь, е, ми колись створили свій благодійний фонд ще в березні 22-го. Е, наша задача була з перших днів це залучення допомоги за кордоном. Е, тобто, ми дуже не хотіли і дуже так намагалися оминати збір коштів якісь в Україні. Ми дуже хотіли, не хотіли там. Якось, знаєте, працювати і намагатися зібрати з українців. Ми намагалися за кордоном зібрати. Ми розуміли, що в нас є закордонні партнери, закордонні зв'язки, нам треба цим користуватися. І в цілому ми так і почали це робити, і ми почали працювати за кордоном і закордонними спортсменами. Тому я можу сказати про закордонних спортсменів, яких я знаю, які, які допомагають Україні дуже багато. І це не тільки там, фінансова допомога, це ну, загалом волонтерська допомога, представлення. і… Хоча б така увага на Україну, скажімо так, в цей час. З українськими спортсменами я також, з деякими знайомий, хто волонтерить. Ну, Я вже згадував Стаховського, я з ним багато спілкуюся, але він не воює. Тобто, але він волонтерить, тобто він ще допомогу залучає в Україну. Знімається в кіно, знімається, тобто, ну, там, документальні фільми про Україну, про вплив Росії. Ми знаємо, що Ліна Ситорін є великий фонд, який вона, вона представниця так, вона допомагає і спортсменам молодим, також Україні допомогою. Є на стані сістки і інші, так, Марта Костюк, Леся Цуренко, які теж допомагають, які теж донатять, які теж. ну, я, я це теж, Якщо донатять, це теж, напевно, волонтерство. так, Може, вони там не ощурюють якісь організації, але, але вони займаються волонтерством, вони допомагають Україні. Знаю, що деякі спортсмени, літні так, Стас Горуна, я знаю, що допомагав, залишав допомогу. Знаю, що плавці деякі теж. От, ну, Скажімо так, я це бачу. Я це бачу, що якщо навіть вони там десь не сильно публікують, я знаю, що іноді там вони репостять збори, наприклад. Це теж вже корисно. Ну, в нас спортсменів вистачає, насправді, хто, хто допомагає. Все ж таки, напевно, ще відсоток не, не такий, як хотілося бачити, але, але велика кількість спортсменів волонтерять, велика кількість спортсменів допомагає. Я так, звичайно, поіменно імену зараз список дати, я не готовий це дати, але, але я бачу це. І спортсмени зараз, вони. У нас спорт змінюється. У нас спорт дуже змінюється. І спорт поза політику, все ж таки, це змінюється. Оця е, позиція, що ми, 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 ми всі там, ми всі друзі, ми всі мир. Це змінюється. І я радий, що ми рухаємося в цьому напрямку. Е, от, власне, якщо брати твій фонд, та? ну тобто ваш фонд. Е, які саме організації є тими, з якими співпрацюють, ну тобто їх природа взагалом, такий бізнес. Так, ми співпрацювали з деякими організаціями, і нас зараз ну, на сьогоднішній день. Ми через те, що в нас насправді багато роботи. Ми активні спортсмени, у нас федерація, команда. Ми вже маємо якісь зв'язки, ми не, ми не розширюємось. Тобто ми вже в етапі, от ми зараз в етапі втр намагаємося втримати той темп, який в нас є, і все. У нас є організації, які ми допомагаємо. Це там ті медичні батальйони, які ми багато допомагаємо, ті волонтерські центри в Чернігові, які ми допомагаємо. І дуже рідко іноді якісь такі от, ну, реквести, якщо там є від знайомих, військових там, щось допомогти. Тобто ми намагаємося закрити, але здебільшого це от у нас там кілька організацій, з якими ми працюємо, і все. Ще про того, для тварин у Репіні, тобто ну, там кілька організацій, з якими в нас вже є досвід роботи, які ми набралися ще з 2022 року, там, з літа, і ми вже з ними продовжуємо працювати весь цей час. За кордоном, це. Такий перший, напевно, великий збір у нас був це Ukraine It Operations. Така організація є, вони в Твіттері дуже там, популярні були один час. Американська організація, з ними ми збирали на тенти Аляска. Ми продали, це було 5 тентів, чи сім 7, 7 тентів, вибачаюсь, 6 тентів одразу, і потім ще один приплив з Америки там, окремо ну, іншою партією, плюс генератори. Тоді ми збирали з ними 50 тисяч доларів, успішно зібрали, доставили медичний батальйон, вони їм користувалися. Необхідність цих тентів дуже велика саме для е, евакуації е, важкопоранених, е, тому що не всіх можна довести до госпіталю. Госпіталь дуже далеко від, від, від прифронтових таких е, від фронту. І треба для швидких якихось медичних втручань, стерилізоване місце, і яке можна мобільно пересувати. Це саме той випадок, це самі, саме ті тенти, в яких це можна робити. Доставили, їм користуються, і було врятовано дуже багато життів. Друга організація це також така англійська історіями. Американська організація, також Little Wing Relief. Працювали ми і контакт це наш Дмитрій Фелд, українець, який поїхав в Америку ще в 77-му році. Але він залишався, і залишався українцем до останнього. Ми з ним дуже багато працювали. і Він залишив дуже багато допомоги для України через цю організацію Little Wing Relief. Вже на сьогоднішній день збирається третій з такі Форті-фіт контейнер, це 34 метри, так десь. Контейнери такі от великі, і туди напаковується допомога медична, ну будь-якого роду. І от два таких контейнери вже було доставлено, і третій зараз збирається. Ми вже коли були в Америці зараз на змаганнях, ми їх відвідали. Ми побачили ці збори, ми побачили, що вже там чотири палети готових. На жаль, Дмитрий загинув ну помер. Загинув, помер від раку. Але це такий теж зв'язок. Ми з ним познайомилися через спорт і залишали допомогу через них, і продовжуємо з ними співпрацювати вже як, як наслідок. Вони доставляли нам і деякі машини потім окремими доставками. Там іноді було дрони, це поштою доставляли. Тобто ну, ми з ними багато працюємо, багато військової форми, рукавиці, зимові, літні взуття, тобто різного роду допомоги і в дуже великих кількостях. Третя організація це та німецька організація, про яку я розказував, з якою ми зараз дуже багато працюємо. Це Atlas for Україн». Організація складається з німецьких спортсменів і з меценатів, які хочуть бути частиною цього руху. Там дуже минуті німецькі спортсмени. Очільник це Єнс Штейнеген, олімпійський чемпіон 92-го року з біатлону. Який зібрав на себе, навколо себе таку неймовірну організацію і таким ще дуже активним, членом нам є Фелікс Лох, це Санкар, він триразовий олімпійський чемпіон, дуже відома особистість в Німеччині і в світі. І насправді неймовірна людина, яка нам дуже багато допомагає. Він сам власне, їздив на кордон, евакуював людей, коли почалося повномасштабне вторгнення. Зараз він дуже багато допомагає. Дітям, які мають дуже великі проблеми зі здоров'ям, вони їх забезпечили, знайшли місце прихисток в Німеччині, ми їх відвідували. І Фелікс просто за свої кошти так от купляв для них обладнання, щоб їм було легше, щоб їм було приємніше знаходитись там, комфортніше, щоб все, все для них він робить насправді. І вони продовжують допомагати, продовжують розвивати федерацію, цю організацію. І нещодавно ми з ними спілкувалися, от, у нас було велике інтерв'ю. І також я почув цифри. Вперше, напевно, вже такий якийсь підсумок. Це 2,5 мільйони євро вони гуманітарної допомоги придали в Україну. І ще більше 600 тисяч євро вони зібрали коштами. Це не, це не беручи до уваги тих людей, яких вони прихистили в Німеччині. Ті івенти, які вони проводять для німецьких біженців, в яких я теж беру участь для німецьких, а для українських біженців в Німеччині. Теж, до речі, такий е, унікальний доволі витик використовувати спорт, щоб об'єднати за кордоном, тому що є такі мовні бар'єри, він дуже складний, німецька мова дуже складна. Але за допомогою спорту діти знаходять собі друзів і вони якось трошки більш швидко проходять цю от... адаптацію, да, адаптацію от в новому місті, в новій країні. Спорт також дає їм таку можливість і вони дуже багато таких івентів проводять. Плюс до того, на цих івентах вони ще й гроші на Україну збирають. Тобто, ну, Взагалі неймовірні івенти. Дуже приємно, що така увага до України. Ну давай от, на завершити все-таки хочеться на чомусь такому більш оптимістичному. Хороший сезон. От, синь, я тебе вітаю перш за все. Так? Хороший сезон. Е -е, вже близько до медалей. От, прям вже, вже, ось тут, майже вже були на подіумі. Так. Та. Е -е, які мрії? В спортивному плані, в першу чергу, для мене найбільша перемога буде це не медаль, а це той спадок, який ми залишимо після. І спадок насправді це велика команда. Я дуже е, боюся, і це, напевно, такий найбільший страх мій спортивний. Це те, що коли я закінчу кар'єру, нікого не залишиться. Тобто ми е, витратимо ці дорогоцінні роки життя, ці дорогоцінні ресурси і державні кошти. І свій час це ресурс, який не можна повернути. І ми витратимо, і це закінчиться тільки нашою історією, от нашим, нашою родиною, так яка от пробилася десь там на міжнародному рівні в скелетоні. Ми хочемо, щоб це. Історія мала продовження, щоб команда росла, щоб команда була сильна. Це, напевно, буде така найбільша мрія і найбільша перемога для мене особиста. ну, напевно, і для тата. Тому що ми стаємо так, ми перші топчемо ту, ту, ту стежину, і хочеться, щоб це не було дарма. Хочеться, щоб Крина була сильною в цьому виді спорту, і щоб вона була представлена дуже талановитими і мала спортсменами і мала гарні досягнення. Особисто, звичайно, якщо результати ми приймаємо на подіум, і ми вже близько. І найбільша ціль, звичайно, це Олімпійські ігри, це найбільший івент в нашому воді спорту. І будемо намагатися боротися за медалі там. Якщо брати такі короткострокові, наступний сезон, передолімпійський, звичайно, це подіум. Зараз ми бачимо потенціал. В цьому сезоні дещо не вийшло, травма завадила, але ми близько. І в наступному сезоні це наша ціль, подіум і в загальній залі Кубка світу. ми Будемо боротися за призові місця. Це наша ціль, і ми будемо до цього прямувати. А людську мрію? Людську мрію зараз можна мріяти тільки про одне: і це про мир в Україні. Хочеться, щоб крива віна закінчилася, щоб українців ставало більше, а не менше. Тому що зараз насправді часи дуже складні, і вони на всіх рівнях складні. Хочеться миру, хочеться повернення до якоїсь нормальності в житті. І, напевно, відбудова України і розуміння, що це все не дарма, що ми можемо ставати кращими, сильнішими. І так, хочеться розвитку українства в світі. Дякую за розмову. Дякую.